Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Екс-голова Харківської обласної державної адміністрації Михайло Добкін вийшов із СІЗО. Позавчора його затримала Генеральна прокуратура України, а вчора ввечері він вийшов із СІЗО, вже починає писати в Твіттері повідомлення. Нагадаю, що Михайла Добкіна звинувачували в посяганні на територіальну цілісність України. Михайло Добкін у Твіттері написав: «Посадили під домашній арест. Ну і з ними. Взгляди, життєві принципи не міняю. Плани теж. Буду арестованим балотуватися в президенти. Большое спасибо всім, хто підтримує мене в трудну минуту. Ваша підтримка дорого стоїть. У нас можуть забрати свободу, але їм нас не зламати», написав Михайло Добкін. Нагадаю, що Михайло Добкін був одним із яскравих і найпомітніших фігур режиму Януковича. Він дуже часто критикував Євромайдан, а також обіцяв під час того, як знесли пам'ятник Леніна на Бессарабській площі у Києві, зібрати гроші серед харків'ян і побудувати новий пам'ятник Леніна на центральній вулиці Києва. Одначе, чи змінилися плани, невідомо. Відомо, що він балотуватиметься в президенти України. Він один із перших заявив про те, що 25 травня він буде брати участь у дострокових президентських виборах. 22 лютого він був одним із ініціаторів проведення з'їзду в Харкові, який розглядав ситуацію в Україні. І говорилося тоді про те, що частина Східної та Південної України можуть заснувати якусь свою державу, але саме в ті дні з Києва втік президент Янукович і фактично з'їзд звівся на пси, а Добкін та Керни змушені були тікати з України, правда, ненадовго, вони повернулися в Україну. Позавчора Михайла Добкіна викликали на допит до Генеральної прокуратури, там його затримали, доправили до СІЗО. Вчора ж проти того, аби Добкіна отримували в СІЗО, заявив Рінат Ахметов. Він сказав, що готовий внести грошову заставу, але, видно, без грошової застави обійшлося. Ну, принаймні, офіційно Шевченківський райсуд столиці доправив Михайла Добкіна додому під домашній арешт. І ми запитали в наших читачів, наших глядачів телеканалу TVI на сторінці, на нашій сторінці в Facebook, як вони вважають, чи правильно суд зробив, що звільнив Михайла Добкіна, і з чим, на їхню думку, пов'язане таке звільнення. Отже, наші читачі пишуть: Тетяна Харламова, боюсь, что и эту нашу революцию мы не сумеем довести до логического завершения. Наказание виновных и награждение за заслуги и главная реализация демократических реформ в обществе. Так сложилось. Интервенция России, экономический упадок, откровенная слабая новая власть. Приходится идти на уступки олигархам и не сильно наказывать их ставленников, иначе все погрузится в еще больший хаос. Марина Сулименко пишет: ну, потому что самый справедливый в мире и свою мзду обильную получил, мається на увазі суд. На самом деле Добкін і ГЕПА одни из самых опасных организаторов и разжигателей вражеской интервенции. Они создали и организовали пятую колонну и тітушок. Ну, це насправді так, тому що тітушки масово з'їжджалися з Харкова під час проведення Євромайдану в Києві. І ми пам'ятаємо цю сумнозвісну організацію «Оплот», яка обіцяла в крові втопити весь Євромайдан. І люди, які приїжджали сюди, справді були дуже агресивно налаштовані. І цих людей організували саме Геннадій Кернес, міський голова Харкова, а також голова Харківської обласної державної адміністрації Михайло Добкін. Яков Глумов пише: «Откупился». Сергій Горбунов: «Ребят з Грушевська на 15 років упаковать хотіли, а його відпускають. Где же справедливість?» Олена Забудька: «Ахметов выкупил своего человека. Ему плевать было, что людей в Киеве сотнями убивают. А как Добкіна посадили, сразу засветился». Виктория Барселона: «У них друг на друга есть компроматы. Нужно менять всех. Майдан должен стоять и после выборов». Ми проводимо і далі опитування наших читачів, наших глядачів. Заходьте на нашу сторінку телеканалу TVI у Facebook. Нам цікаво знати вашу думку. Що ви думаєте про те, що Михайло Добкін вийшов на свободу, а Геннадій Кернес, наскільки я так розумію, і залишається поки що на свободі, попри їхню участь активну в антимайданах, а також в, я би сказав, в контрреволюційній діяльності.
Тим часом митці російські виступили в підтримку окупації Путіним Криму. На сайті Міністерства культури Росії вчора ввечері з'явилося звернення, яке підписали 86 російських діячів культури. Вони написали, що в дні, коли рішається судьба Криму і наших соотечественников, даруйте, деятели культуры России не могут быть равнодушными наблюдателями с холодным сердцем. Наша общая история, общие корни, наша культура, ее духовные истоки, наши фундаментальные ценности и язык объединили нас навсегда. Мы хотим, чтобы общность наших народов и наших культур имела прочное будущее. Вот почему мы твердо заявляем о поддержке позиции президента Российской Федерации по Украине и Криму. Ну, фактично йдеться про те, що діячі культури, до яких входять і Сергій Безруков, Михайло Боярський, Олег Газманов, Станіслав Говорухін, Федір Бондарчук, Василь Леновий, відкрито підтримали агресивну політику Володимира Путіна щодо Криму. Нагадаю, що раніше, кілька днів тому назад, з подібною заявою виступили письменники російські, Союз писателів Росії також підтримав Путіна, як йшлося у заяві про в його боротьбі з неофашистами на території України. Між іншим, нинішній міністр культури Росії, йому 44 роки, Володимир Мединський, він також народжений в Україні, у місті Сміла Черкаської області. Потім він вчився вже в Москві і був на різних посадах в Російській Федерації, в уряді Росії, був депутатом Державної Думи Росії. Ну, от, власне, під керівництвом людини, народженої в Україні, з'явилося це звернення, підтримка на адресу Путіна і на його окупаційні наміри. Сергій Безруков на своїй сторінці в Фейсбук таким чином пояснив свої дії. Як же хочеться тільки говорити об іскусстві, читати стихи, ставити спектаклі, жити со всіми в мірі і согласі. Як говорив один персонаж із відомого серіалу, не буду я оружием торгувати, пацифіст я. Ну, к сожалению, політика диктує обратне. Мене, як актера, люблять і в Западній, і в Восточній Україні. Нахожусь в ситуації, як при розводі. З ким ти хочеш бути, з папою чи з мамою? З вами. Нет, так нельзя. Нужно выбирать. Да не хочу я выбирать. Пацифист я. Ну, бачите, пацифист Сергій Безруков підписав собі, власне, акторський вирок на території України, тому що більшість коментів, які знаходяться під цим повідомленням, вони негативні, говорять про те, що насправді Безруков вже втратив всю Україну, і Західну, і Східну, тому що йому вже як актору ніхто не вірить. Серед підписантів є і Ніколай Расторгуєв, соліст групи «Любе». Він пояснив «Ехо Москви» свій підпис, появу свого підпису тим, що він не хоче віддати Крим на розтерзання бандерівським отморозкам. Мовляв, кримчани його не зрозуміють. Коли журналіст запитав у Ніколая Расторгуєва, як він взагалі ставиться до ідеї Святослава Вакарчука провести спільний тур на півострові, раніше, нагадаю, соліст гурту «Океан Ельзі» звертався до Ніколая Расторгуєва провести спільний тур автономії, він сказав, що взагалі ця ідея належить йому, а не Святославу Вакарчуку. І тепер не зрозуміло, що взагалі буде після 16 березня. Нагадаю, що 16 березня в Кримській автономії має відбутися референдум, на який виносяться два питання. Перше – це приєднання до Росії у вигляді суб'єкта Російської Федерації. Друге питання – це повернення до Конституції 1992 року, відповідно до якого Республіка Крим, власне, стає Автономна Республіка Крим, стає Республікою Крим. Уже відгукнулися творці фотожабна, митців, на які підтримали Путіна. Зараз ми подивимося фотожаби. В мережі дуже активно експлуатують образ Сергія Безрукова, ну, тому що він, власне, опинився серед основних підписантів і людей, які пояснюють. От Михайло Боярський, бачите, також з нього вже сміються люди і говорять про те, що він неправий, м'яко кажучи, в нинішній ситуації. Карен Шахназаров написав, я вважаю, що в условиях, коли Україна, к сожалению, лишилась повністю, на мой взгляд, государственности, естественно, що народ Крима, на мой взгляд, вполне имеет право определить свою судьбу. І второй момент, пише Карен Шахназаров, ну що говорить, ми всі розуміємо, що це чесно, це правильно. Крим дійсно зв'язан з Росією настільки, що це взагалі приналежить Росії. Ну, після такого висновку Карена Шахназарова взагалі важко щось пояснювати, говорити чи апелювати
допомагати до російських митців. Уже почалися заклики в мережі щодо бойкоту кіно, також вистав, у яких беруть участь ці актори, не слухати їхню музику. Але я думаю, що кожен із користувачів мережі, кожен глядач вирішить для себе, що робити з цими акторами, які закликають фактично Путіна до війни за Крим. Ілля Странгольський написав у своїй сторінці про те, що мовляв, чекати від цих зв'язд. І в морг, значить морг. Всіх, кого варто цінувати сусідньої культури, ви чуєте. Ну, в цьому правий Ілля Странгольський. Насправді, як я вже сказав, кожен вибирає те, що він хоче чути, і те, що бачити на своїх екранах. Євген Іхільзон пише на своїй сторінці: «Російська інтелігенція – противоречиве явление. Всегда мечется в поисках, куда именно лизнуть власть. Путин окрылен поддержкой Хазанова и Башмета. Конечно, но все их умения за секунду обесценилось». Олег Базар пише на своїй сторінці: «І до чого ця істерика з приводу листа світочів російської культури? Ах, як могли Башмет, Лунгін і сам Хазанов? Як діти, їй-бо. Кумири не виправдали сподівань? Так не сотворіть собі кумирів. І зрештою, хто вам усім сказав, що талановитий митець обов'язково має бути глибоко порядною людиною із загостреним потягом до справедливості? Таке поєднання чеснот скоріше виняток, аніж правило». Микола Княжицький на своїй сторінці в Фейсбук пише: «Я, звісно, поражен, як ми, ліберальні русські друзі, самі становяться жертвами цензури і путінської пропаганди. Їх статуси в сіті поражають. Ну, і нечим удивляться. Так же вони підтримували Сталіна, вмішательство в Чехословакію, Венгрію, Афганістан, подавлення протестів в Польщі. А потім спорили на кухнях Хемінгуєя, слушали Висоцького, восхищались балетом. Інтелігентні, в общем, люди. Совєтська інтелігенція». Дуже багато подібних статусів, подібних коментарів в мережі. Більше я вже буду вам розказувати про це в 15:30. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про те, що відбувається в Криму, те, що відбувається між Україною та Росією. Скажу лише, що вчора в програмі «Спокійної ночі, малиші» був філя у вигляді бійця, бо матроса, і зараз пропоную подивитися невеличкий фрагмент цієї програми, коли... Ташечка! Філя! А? Куди ти собрався? В армію, канареечка! Ти пойдеш в армію? Ну, конечно! Хочу стать настоящим защитником! Раз, два... Подожди, а как же мы? Вы? Да. Ну, вы мне будете письма писать. Все, я пошел. Ведуча програми Оксана Федорова сказала про те, що Філя не підходить за віком, а, мовляв, всі мають розуміти, що треба служити в армії, і розуміти, що ця мілітаризація, мілітарна тема в дитячій програмі, вона не виглядає абсолютно спокійно в нинішній ситуації, тому що насправді ця програма виходить з 1964 року, а Філя як герой існує вже 45 років, з 1968 року, але і за часів Радянського Союзу творці цієї програми не дозволяли собі якісь мілітарні теми у дитячій програмі. Ну, уявіть собі, аби дід Панас почав коментувати ситуацію в Криму, і що б він зараз взагалі сказав з приводу тієї ситуації, яка відбувається між Україною та Росією. Нагадаю, що в неділю в Кримській автономії заплановано референдум, проведення референдуму. Вже відомо про те, що більше половини жителів півострова начебто налаштовані проголосувати за незалежність і за відділення від України. Поки що триває ультиматум Верховної Ради України до Верховної Ради Автономної Республіки Крим з приводу скасування цього референдуму. Чекаємо, чим це все завершиться. Ми з вами побачимося вже о 15:30. Я розкажу, чим живе блогосфера, жила і живе блогосфера. Ми будемо стежити за тим, що відбувається в Криму, в Росії та в Україні. Це зараз актуально. До зустрічі!